Соціальні працівники, медики, громадські організації, волонтери, очільники Сумської громади в такому складі провели нараду за участі народної депутатки України, лідерки Батьківщини Юлії Тимошенко. В порядку денному питання лікування, реабілітації військових і їх подальша соціалізація. Пані Тимошенко представляє Комітет Верховної Ради з питань соціальної політики та захисту ветеранів. В роботі чимало законопроєктів. Чути фахівців на місцях – важлива складова процесу. До слова, директор Сумської клініки Святого Пантелеймона Володимир Поцелуєв. Держава надає фіксовану цифру для любого громадянина або пораненого, який знаходиться в нашому закладі. Тобто нема різниці між гражданським, скажімо так, і військовим. Ми розуміємо, що на сьогоднішній день лікування поранених тяжкі, скажімо так, да, в основному, і займає це місяці, можливо, 4, 5, 6 місяців, да? Вони знаходяться у нас в стаціонарі, і надається відповідна допомога, а кошти ми якби раз отримали, і все. Це все лягає на плечі, скажімо так, закладу. Да? Якщо брати там другу ситуацію, це харчування. На сьогоднішній день там в середньому по пакетам НСЗУ держава або МОЗ закладає 41 гривню для харчування в один день для такого ж звичайного пацієнта, скажімо так. Да? Ми проаналізували шпиталі, наприклад, військові, там 125-145 гривень закладає Міністерство оборони для харчування військових. Ну, ми розуміємо, що хлопці ж виснажені, і їм потрібно дійсно гарно харчуватися для того, щоб реабілітуватися, да, і прийти до нормального життя. Володимир Поцелуєв передає звернення з деталізованими пропозиціями, аби на них звернули увагу на законодавчому рівні. Пані нардепка каже, вона зі своїми колегами постійно по шпиталях і у бійців на фронті, тому цю проблематику знає. Саме тому ми зараз підготували законопроєкт. Він внесений до парламенту. Він зараз, я сподіваюся, якомога швидше пройде медичний комітет, тому що там у нас буде перший заступник керівника профільного медичного комітету. Що в цьому законопроєкті? Ви знаєте, що для оперування важко пораненим введений так званий код ІВІ. Не знаю, використовуєте ви чи ні. Це спеціальний поправочний коефіцієнт, який для окремих операцій вводиться як збільшення видатків для оперування і лікування поранених. Цей код ІВІЛІВ сьогодні десь 2,6 коефіцієнт, тобто 2,6 рази для цих операцій збільшуються видатки. Що ми в цьому законі записали? І це є надважливо, що всі послуги системи охорони здоров'я будуть для поранених використовуватися з кодом ІВІЛІВ, а це коефіцієнт 3, тобто в 3 рази більше, ніж для цивільних. Чому? Тому що це загально складена статистика дуже багатьом цивільних лікарнях, тобто скільки де-факто витрачається на лікування. Друге в цьому законі передбачено, що до 120 гривень відбуваються видатки на харчування, тому що для цивільних закладено двохразове харчування 41 гривня. Ми в законі передбачили теж введення коефіцієнту відповідного. І третє, що там є, це все, що пов'язано з протезуванням. Тому що зараз через систему ProZorro закуповуються протези по принципу найдешевше. Ну, тобто найдешевше – це не означає найкраще. А для наших воїнів потрібно для протезування найкращі протези, які тільки можна взяти. В цьому закону теж це є. Директорка Сумської центральної клініки Валентина Доміна зговорить, вже сьогодні на рівні держави треба вирішити декілька глобальних питань. Подалі підуть незворотні процеси. Вже зараз видно масштаби катастрофи. Люди з війни повертаються скалічені тілом і душею. І лікувати багатьох доведеться дуже довго. Я вважаю, що необхідно розглянути питання про створення реабілітаційних центрів. Це не повинно бути 160 ліжок на всю Україну, а такі центри повинні бути, якщо не в кожній області, то в усякому разі в регіоні. Якщо брати наш північно-східний регіон, то безумовно і місто Суми могло б взяти участь у створенні такого великого центру. Я так думаю, що такий центр повинен бути десь приблизно на 300 ліжок, можливо більше. Треба просто прорахувати, скільки буде, яка буде потреба. І цей центр міг би взяти на себе всі повноваження і витрати, і людські ресурси, і матеріальні для утримання таких військовослужбовців. До того ж важливо створення центру протезування, психологічної підтримки з подальшою соціалізацією.
У нас є бажання, наприклад, відкрити такий центр, але немає фахівців. Я вважаю, що на рівні держави повинен бути створений прямо інститут підготовки фахівців для психологічних таких кабінетів, центрів, де вони можуть надавати психологічну допомогу саме людям, які повертаються, тим же самим діткам, які були на територіях окупованих, і не тільки військовослужбовцям, а й цивільному населенню. І ще одне питання, я б хотіла, Юлія Володимировна, щоб, можливо, ви якось його підняли. От дивіться, не всі ті поранені, які повернулися, вони стануть у стрій і будуть адаптовані до соціального нашого життя. Багато з них будуть пожиттєво, ми повинні про це говорити, вони будуть приковані до ліжок. На сьогоднішній день ніде не піднімалося питання, я у всякому разі не чула, про створення хосписно-паліативних відділень саме для таких хворих. Ми не можемо їх віддати в сім'ю, адже в сім'ї, коли є людина, яка потребує постійного догляду, це значить і члени сім'ї не зможуть працювати, і та сім'я не зможе нормально адаптуватися і жити. Юлія Тимошенко каже, все слушно і своєчасно. Сьогодні в Верховній Раді готується декілька дуже великих комплексних законопроєктів. Один з них – це якраз реабілітація ветеранів. Це дуже системний документ. Він зараз знаходиться в профільних комітетах, тобто він в охоронному здоров'я комітет і соціальний це наш комітет. Я також прошу, я передам ці законопроекти, вони вже внесені в парламент. Я прошу вас обговорити між собою, обговорити з нашими військовими, порадитися, тому що там прописані і хосписи прописані, і реабілітація як окремий посилений напрямок. І ви говорите про Сумську область хоча б на 300 ліжок, але я хочу вам сказати, 300 ліжок – це критично мало. Це мусить бути, як знаєте, такий пілотний проєкт, який треба робити в кожній області сьогодні. І це дуже високий рівень. Взагалі там і рівень життя, і рівень медичної допомоги, ну це залучення міжнародної допомоги. І нам потрібно на це робити упор. І бюджет це тільки на рівні держави, тому що не можемо з цією організацією зробити це нереалістично. Ну, державі треба брати фінансовий потік зовнішній, державний бюджет, об'єднувати це на центральному рівні і спрямовувати це в якраз в систему реабілітації. Ну, є ще одна річ. У нас сьогодні з вами в країні безліч, ну, знаєте, таких кинутих практично санаторіїв, профілакторіїв, якихось будинків відпочинку. Їх дуже багато. І зараз їх просто продають, ну як я не знаю, як бросовий товар, як навіть землю, яка знаходиться під цим, потім руйнують. Це треба негайно зупиняти. І всі абсолютно ці заклади, які раніше надавали санаторні послуги, зараз їх ми просто зобов'язані переробити в дуже добре оснащені реабілітаційні центри. Ми також ще один законопроект вам направимо, називається «Про дітей війни». Це дуже також серйозний законопроект. Він комплексний по допомозі діткам, які мають всю проблематику, яку принесла війна. Ще один важливий момент, говорять учасники круглого столу, як повернути воїнів до реального життя. Це соціалізація через роботу, в першу чергу, щоб після війни захисники були затребувані, щоб були можливості опанувати нову справу, спробувати себе у бізнесі і на гідному рівні відновлювати здоров'я.